Білгородщина евакуюється. На місцевих падають російські ракети. Путін приймає термінові рішення, щоб врятувати рештки свого флоту. А на Рамштайні ухвалюються доленосні для України рішення. Друзі, ви на паперці новини. Це традиційний дайджест усіх важливих подій за 19 березня. Мене звати Анастасія Федор, і ми починаємо. Влада Білгородської області оголосила масштабну евакуацію після обстрілів регіону. За словами губернатора Гладкова, понад 9 тисяч дітей розселять у різних областях Росії. А жителів із прикордонних населених пунктів вирішено порозселяти. Далі цитата. «Большое количество сел на сьогоднішній день ми відселяємо. Сейчас планируємо вивоз порядка 9 тисяч дітей із Білгорода, Білгородського району, Шебекинського округа, Крайворонського району. 22 марта 1200 дітей їдуть в Пензу, Тамбов, Калугу. Дальше – Ставропольський край. Система вистроєна». Кінець цитати. Таке рішення, вочевидь, було ухвалене після сьогоднішнього обстрілу області, зокрема, самого Білгорода. Сьогодні Міноборони РФ повідомили, що Білгород і область нібито були атаковані із застосуванням реактивної системи залпового вогню «Вампір». А російська ППО нібито успішно перехопила 9 снарядів у повітрі. Місцеві жителі діляться в соціальних мережах кадрами наслідків обстрілу, знімають пошкоджені будинки, пожежі, вибухи та палаючі автомобілі. Гладков весь день писав про ракетну загрозу з повітрям, про атаки дронів, про численні пожежі в районах, руйнації, влучання. Ще щонайменше 3 загиблих і 15 поранених. Губернатор заявив, що нібито 30 дронів збила російська ППО. До слова, бійці добровольчих угруповань постійно і наполегливо просили місцеву владу евакуювати населення через можливі обстріли. Втім, губернатори не слухали їхніх порад. Сьогодні попередження також звучало від легіону «Свобода Росії». Далі цитата. «Ми наносимо удари по воєнним целям, но у связи з розміщенням воєнних об'єктів противника в жилому секторі можуть пострадати гражданские. Просим білгородців срочно евакуюватися». Кінець цитати. Але загрозу для білгородців становлять не тільки добровольчі груповання. Росіяни вже за традицією скидають ракети на своїх же. Сьогодні зранку стало відомо, що напередодні, нібито захищаючи білгородців від росіян, які воюють на стороні України, російська армія запустила ракети, які прилетіли у будинок місцевих. У місті Строїтель в приватний цегляний будинок влучив розгінний блок російської ракети. Через падіння була поранена жінка, що вже говорити про всі збиті дрони і ракети, про які заявляє Міноборони РФ. Не складається у Путіна і на воді. По-перше, Росія шукає шляхи, як зберегти свій Чорноморський флот, але досі не знаходить. Наразі операції російських кораблів значно обмежені у східній частині акваторії. Захист від дронів посилено, але чи допоможе це – незрозуміло. Про рішучі дії Путіна після численних втрат повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. Також стало відомо про ще одне доленосне рішення у Кремлі. Окупанти офіційно представили нового командувача Чорноморського флоту. Російського адмірала Олександра Мойсеєва представили на церемонію в Кронштадті як тимчасово виконуючим обов'язки головнокомандувача військово-морського флоту РФ. Раніше про це ходили лише чутки, а цю посаду обіймав Микола Євменов. Звісно, після таких втрат і постійних потоплень їхніх кораблів під керівництвом Євменова Путін не витримав і в надії на диво змінив командувача. Нагадаємо, що Чорноморський флот РФ втратив понад чверть кораблів і катерів з моменту повномасштабного вторгнення в Україну. Побачимо, чи це покращить ситуацію росіян на морі.
Але на фронті росіян не все так погано, як би нам хотілося з вами. Окупанти захопили ще одне село на Авдіївському напрямку. Йдеться про Орлівку, хоча офіційних підтверджень ще не було. Зараз сили оборони перебувають біля околиць селища та не дають окупантам закріпитися. Втім, судячи з даних українського інформаційного ресурсу Deep State і його оновлених мап, Орлівка все ж втрачена. Про захоплення села повідомив і український військовий журналіст Богдан Мирошніков. Є успіхи окупантів і на Запорізькому напрямку. Там були зафіксовані невеликі просування російських військ, які відбулися на тлі продовження позиційних боїв у цьому районі. Геолокаційні кадри показали, що вороги незначно просунулись на схід від Лугівського, що знаходиться на північний схід від Роботиного. Позиційні бої тривали також довж Роботиного, Вербового та Мирного. Головнокомандувач Олександр Сирський заявив, що наразі він шукає спосіб отримати перевагу над ворогом, і шляхом до цього, на його думку, мають бути дрони. Він заявив, що найважливіше завдання технологій та інновацій – це забезпечення життя наших військових. Цитую. Технології та технологічність – це запорука нашої переваги над ворогом. Чільне місце тут посідають безпілотні системи, тому розвиток застосування безпілотних систем – це мій пріоритет. Окремий акцент – на підготовці фахівців з радіоелектронної боротьби, безпілотних систем, автоматизованих систем управління. Кінець цитати. Поки наші військові шукають рішення для того, щоб отримати технічну перевагу над ворогом, який переважає кількісно в живій силі, у Польщі вирішили сказати все, що вони думають про перспективу України на фронті. Колишній начальник Генштабу Польщі заявив, що Україна програє, а Європа має готуватися до війни. Також Раймонд Анджейджак зробив гучну заяву і про втрати України на війні. Екс-голова польського генштабу стверджує, що українська влада, вочевидь, приховує справжню кількість втрат на фронті. На його думку, потрібно рахувати у мільйонах, а не сотнями тисяч. Цитую. Не вистачає більше 10 мільйонів людей. За моїми оцінками, втрати мають обчислюватися мільйонами, а не сотнями тисяч. Україна не має ресурсів, нема кому воювати. Українці програють цю війну. Кінець цитати. Генерал Анджейджак у цьому контексті згадав і про проблеми, пов'язані з мобілізацією та постачанням техніки для Збройних сил України. Він вважає, що цього не виправлять навіть новий головнокомандувач. Цитую. На війні чудес не буває. У генерала Сирського ті ж дилеми, що і у генерала Залужного. Виявилося, що йому довелося вивести війська і упорядкувати лінію фронту. Усі проблеми, які були у Залужного, залишились. Кінець цитати. За його прогнозами, Польщу також не чекає прекрасне майбутнє. Генерал попередив, країна має готуватися до війни, адже Україна не вистоїть. А зіткнення Євросоюзу з Путіним може відбутися вже за декілька років. Пишіть, що думаєте ви про такі невтішні прогнози на майбутнє. Але натомість є й прекрасні новини, але почнемо з дещо дивних. Євросоюз готує переговори щодо вступу України, але робиться таємно. Про це пише видання «Політико». Головне питання – чому? На думку видання, європейські лідери намагаються не обговорювати питання про розширення блоку з огляду на вибори до Європейського парламенту, які відбудуться через 3 місяці. Також не менш важливим фактором є побоювання реакції фермерів, які не припиняють свої забастовки. А на тлі розмов про отримання Україною членства можуть посилити свій тиск ще більше. Нагадаю, що сьогодні розпочалась 20-та зустріч контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». І вже є перші заяви. Наприклад, Німеччина на сьогоднішньому засіданні анонсувала новий пакет військової допомоги Україні на 500 мільйонів євро. Міноборони України, зокрема, наголосило, що для Києва зараз є пріоритетом надання систем ППО та ракет до них, а також ракети далекого радіусу дії. Втім, міністр оборони Пісторіус відразу уточнив, що в новому пакеті допомоги не буде ракет «Таурус». Напевно, щоб сильно не раділи. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що військова допомога Україні – це своєрідне послання Путіну, що не треба сподіватися на вибори у США. Цитую. Він повинен знати, що його припущення про те, що ми не зможемо підтримувати Україну так довго, як це необхідно, помилкові. Це означає, що він не повинен розраховувати на те, що в Штатах буде обрано президента, який негайно поховає Україну разом із ним. Кінець цитати.
До слова, Польща та Німеччина вирішили створити коаліцію для постачання бронетехніки України. Про рішення урядів двох країн заявили міністри оборони. Вони спеціально зустрічалися у Польщі невдовзі після засідання країн так званого Веймарського трикутника, до якої входить Франція, Німеччина та Польща, і у результаті оголосила своє рішення. Міністри оборони повідомили, що робота коаліції з постачання бронетехніки розпочнеться 26 березня, і до неї також приєднаються інші країни, зокрема Велика Британія, Швеція та Італія. Робота коаліції має забезпечувати Україну в майбутньому, цитую. Йдеться про спільне надання ракет та зброї. З одного боку, ми і так це робимо зараз, але з іншого, це частина зусиль щодо створення нового потенціалу, розрахованого на майбутнє, на період, який чекає на Україну протягом кількох наступних років. Кінець цитати. Головний дипломат ЄС Жозеп Борель запропонував використати 90% доходів від заморожених в Європі російських активів на закупівлю зброї для України через Європейський фонд миру. Минулого тижня високопоставлений посадовець ЄС заявив, що російські активи, заморожені в Європейському Союзі, можуть принести від 15 до 20 мільярдів євро прибутку після сплати податків до 2027 року, залежно від світових процентних ставок. Агентство Bloomberg повідомило, що ЄС вже підготували законодавчу пропозицію, за якою Україна почне отримувати прибутки від заморожених російських суверенних активів вже в липні. Планується ввести податок на прибуток, що отримується від заморожених резервів російського Центробанку. Кошти обсягом близько 3 мільярдів євро на рік будуть спрямовані на постачання зброї та розвиток оборонної промисловості України. Ось це вже хороші новини. Друзі, ми щодня працюємо для вас, щоб не пропустити найважливішого. Підписуйтесь на Фабрику новин і не забувайте ставити вподобайки і бути активними в коментарях. До зустрічі!